Добрий вечір, 18 година, час подій. Мене звати Сергій Окішев. До новин Донбасу станом на цю годину. Призначили нового тимчасово виконуючого обов'язки начальника Дружківського відділку поліції. Ним став Дмитро Фадєєв. Цю інформацію підтвердила інспекторка тамтешнього відділку поліції Ганна Кисельова. Дмитрий Фадєєв, который имеет уже опыт на руководящих посадах полиции. До этого он работал, возглавлял отделение полиции в Никольском. Новому руководителю поставлена задача наладить работу веренного ему подразделения по приоритетным направлениям. Нагадаю, начальника Дружківського відділку поліції Сергія Янголенка відсторонили від роботи на 2 місяці до 3 грудня. На цих фото за 3 жовтня співробітники Служби безпеки України задокументували факт одержання ним неправомірної вигоди у розмірі 200 тисяч гривень від фермера. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження. У Краматорську для студентів вищих навчальних закладів триває квест «Гра молодіжний герой». З 7 листопада на телефони вони отримують завдання від організаторів – сфотографуватися за кермом автобуса, зібрати монети, відшукати кролика. Світлини викладають на сторінку в Інстаграм. Учасник, що впорається останнім, вибуває із гри і так до 14 листопада. Про враження від квесту гравців розпитувала Надія Задорожня. Ці студенти краматорських вишів – учасники квест-гри «Молодіжний герой». Щодня кожен з них отримує на телефон завдання сфотографуватися. Як та з чим – це завжди несподіванка. Це перший день. Ми приїжджали на остановку, і я договорився, щоб мене пустили за руль цього транспортного средства. Повезло, водитель попав розуміючий. Це другий день, я зібрав монетки і пішов в магазин, щоб їх звісити. Вийшло 782 грама. Треба було зібрати полкілограма або більше. Зібрали по всім нашим студентам. Виходить, зібрали ми їх десь за 10-15 минут. Сфотографуватися за кермом автобусу, назбирати мішок монет по 5 копійок, знайти живого кролика або відчути себе Аладдіном, роздобувши килим літак, тюрбан та щось схоже на чарівну лампу. Такі завдання учасники квесту виконують 7 листопада. Після кожного завдання вибуває один з 7 гравців. Це правило на швидкість, тобто хто зробить якісніше і першим завдання, той виграв. Ти спочатку пожалкувала якось, тому що це час забирає і все таке, а потім я схудла на 3 кілограми, до речі. Да. Ну, взагалі це дуже круто, я раджу всім. Це такий екстрим, настільки тебе переповнює оця сплаченість, да, от між командою, між тобою. Організували квест працівники міського управління з гуманітарних питань напередодні Міжнародного дня студента. Завдання гравцям складають у цьому кабінеті, надсилають по обіді. Ми договорилися з ними, що завдання будуть приходити з 12 до 4, щоб вони успіли не тільки, ну, щоб учебний процес не займати. Завдання, на самом деле, ми придумуємо дуже спонтанно. Тобто у нас є небольші как бы, заготовочки, які ми придумали заранее, но каждый день мы придумываем задания с утра. То есть мы приходим, садимся все вместе нашим творческим коллективом, так сказать, и придумываем задание. То есть мы не знаем даже с утра, какое будет задание сегодня. Стежити за тим, що робитимуть гравці 2 останніх дні квесту, можна на сторінках управління з гуманітарних питань у соцмережах. Победителя ми узнаємо 14 числа на концерті фестивалю студентської творчості «Студія». Надія Задорожня, Євген Єжов. Події. У Маріуполі сьогодні випав перший в цьому сезоні сніг. Комунальники розпочали розчищати дороги за заявками жителів. Як готуються до негоди та коли почнуть посипати соляною сумішю проїжджу частину, дивіться у наступних випусках. І до погоди, якою вона буде завтра, пропоную дізнатися просто зараз. У середу 14 листопада на Луганщині, за прогнозами синоптиків, буде хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі до 10 градусів морозу, вдень до 4 тепла. У Сєвєродонецьку хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі температура повітря до мінус 10, вдень на термометрі 1 із позначкою плюс. Без опадів також і в Луганську – до 7 градусів морозу вночі та до 2 тепла вдень.
На Донеччині мінлива хмарність. Вночі на півдні області місцями слабкі опади. Ожелить, на дорогах ожеледиться. Вітер східний, північно-східний 9-14 метрів за секунду. Вночі на півдні області місцями пориви до 20 метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме до мінус 6, денна не більша за 3 градуси тепла. У Краматорську без опадів. Вночі на термометрі мінус 6, вдень до плюс 3. У Маріуполі мінлива хмарність, вночі слабкі опади, ожелить, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі до мінус 4, вдень 1 вище нуля. У Донецьку хмарно, без опадів, до мінус 4 вночі та до 1 градусу тепла вдень. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо, як завжди, о 21-й годині. Більше новин на нашому сайті та у Фейсбук. Я ж бажаю вам гарного закінчення робочого дня та гарного настрою.